це пані Ольга. Жінка наразі користується кредитними лімітами. Каже, що це зручно, адже можна користуватися коштами без сплати відсотків, якщо вчасно повертати їх на карту. Користувалася кредитними лімітами дуже зручно. Не бігаєш, не шукаєш, кого позичити, взяв, зняв з карточки. Да і все, потім в зручний час поклав і все, дивлячись, який банк і скільки процентів. Якщо вчасно класти, то ніяких процентів немає, є такі банки. Пані Оксана каже, ніколи не користувалася кредитними коштами. Вважає, що кредитами можуть користуватися люди, які обізнані в цій сфері та зможуть у майбутньому уникнути заборгованості. Кредитними коштами, на велике щастя, ще не користувалася. Не знаю, чи це доцільно, бо не маю досвіду в такій сфері діяльності. Рахую, що не вартує, тому що там в будь-якому випадку є свої моменти, котрі, напевно, не всі люди володіють тими знаннями, якостями. То якщо вже влазити в такі питання, то це потрібно бути з досвідом. Відношення нових споживчих кредитів банків до обсягів споживання населення досягло в четвертому кварталі 2023 року історичного максимуму, що спостерігався у 2021 році – 16%, йдеться у звіті НБУ за червень 2024 року. Люди повинні розуміти, це є позика грошових коштів для власних потреб. Якщо то кредити видаються юридичним особам, то це підвищення або покращення показників своїх фінансових показників, де використання, ефективне використання кредитних коштів тягне за собою кращі показники. Так і підприємців, так і фізичних осіб. Протягом 2023 року банки видали в 1,7 разів більше грошей у борг, якщо порівнювати зі статистикою за попередній рік. Брати кредити фізичним особам необхідно брати тільки у офіційних структурах, це банківські структури. Чому? Скажу зразу, тому що банки – це більш відповідальні фінансові установи, як інші фінансові установи, які інколи шахрайським методом роблять із фізичними особами ту чи іншу операцію. Тобто або неправильно трактують свої договори. Однак фінансові аналітики застерігають, у деяких випадках швидкі кредити можуть призвести до того, що людина потрапляє у боргову яму. Повинні розуміти відповідальність за їх повернення. Тому що брати самопроще, а от повертати дуже важко. І особливо на сьогоднішній день є у нас дуже важка ситуація в Україні. Це є війна, дуже багато людей, які не працюючих, потребують кошти. І десь соблазн людей взяти кредит для того, щоб покращити ту чи іншу ситуацію в своєму житті. Люди повинні розуміти, що якщо вони беруть, повинні зважувати все, розуміти, що треба буде повертати. Сьогодні для фізичних осіб кредити не дешеві. Українці найчастіше використовують кредити на щоденні потреби – побутову техніку, меблі, лікування та комунальні послуги, кажуть фахівці. За правилами, клієнт користується кредитом без сплати відсотків протягом пільгового періоду, який зазвичай триває протягом 30-60 календарних днів. У цей період він не сплачує жодних комісійних чи відсотків за позику, за умови, що поверне витрачену суму до зазначеного строку. Якщо ж клієнт не повернув витрачену суму або повернув лише частково, то після завершення пільгового періоду на суму заборгованості починають нараховуватись відсотки по кредиту.